8:30 на годиннику, тож свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю! Вчора у адміністрації Заводського району Миколаєва провели нараду за участі представників міського комунального підприємства «Миколаївводоканал», обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго», товариства з обмеженою відповідальністю «ВІК-проект». Стосовно проєктування каналізаційної системи по вулиці Пограничній від вулиці Декабристів до вулиці Пушкінської. За підсумками зустрічі було прийнято рішення розробити проєкт та розпочати заміну каналізаційної мережі у 2019 році. А у Миколаєві перед входом у зоопарк встановили паркувальний веломайданчик з першою в місті станцією для безкоштовного ремонту велосипедів. Велопарковку встановили за кошти громадського бюджету міста. Проєкт «Вело-СТО» розробили та втілили в життя самі велосипедисти. Это вело-СТО. Она внутри себя содержит минимальный... Це вело-СТО всередині містить мінімальний набір запчастин для того, щоб велосипедист мав змогу зробити екстрений ремонт в умовах вулиці. Тут є низка інструментів, за допомогою яких можна підтягнути болти, гайки, в наявності викрутка тощо. Все закріплено металевими тросами проти вандалів. І інструменти розраховані на різні типи кріплень. Є можливість підкачки колеса. В такому нашому місті з такими нашими дорогами велосипед – дуже потрібна річ. Особливо наявність насосу, вижимання ланцюгів. Не знаю, якщо вона, звісно, порветься, то доведеться йти сюди пішки. Але я ось, наприклад, вже знаю про це. Можна, якщо десь недалеко, підійти, швиденько підправити. Ланцюг, також колесо. У мене, наприклад, ексцентрики, у приятеля гайки. Гайки відкрутити в польових умовах без ключа неможливо. Точну ціну велостанції технічного обслуговування ініціатори її появи на вулицях Миколаєва не повідомляють. Вело-СТО, яке ми бачимо, це не можна сказати, що він великий внесок, але це добрий сигнал для всіх, що велосипед в місті набуває популярності та це цікавий проєкт. Анна Максименко говорить, що такий майданчик в місті не останній. Хочуть, аби вело-СТО були розташовані з інтервалом у декілька кілометрів. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація ранкового блоку телевізійних новин Миколаївщини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. А наразі я передаю слово своїм колегам у студії «Нового дня».